Я докупальське сьогодні на буде. Свято купала, краси і кохання. Усім добрим людям щире вітання. Смійтеся щиро, люди веселі. Хай квітнуть у щасті ваші оселі. Щастя рясного усім вам бажаєм. Хай пісня лине над рідним краєм. Скупала вас! Сонечко ясненьке, на перше купальське свято одягали на неї віночок на голову з 12 квітів, 12 місяців, щоб вона була цілий рік щасливою. Дарували їй стрічки на віночок з побажаннями, а потім водили хороводи. Наївана, дай на купала, там дівчинонька. Ганнусю, люба моя, дарую тобі віночок з 12 трав, щоб цілий рік тобі мило щастило. Даруємо тобі, Ганнусю, стрічки на віночок. Я дарую тобі білу стрічку, таку чисту, як ти. Дарую тобі жовту стрічку, символ сонця та достатки. Тобі, сонечко, дарую дві стрічки, блакитну та рожеву, на добро та ніжність. А ще дарую тобі зелену стрічку на довге та щасливе життя. Бажаю подругу взяти чисте та вірне кохання, тому дарую тобі червону стрічку. Дякую, мої любі подруги, а за це я вам заспіваю пісню. Заходило сонце у гаї широкі, вже повсюди трави буйні голови. Вечір їм співає пісню солов'їну, а в руках у мене цвітки. Папороця, цілячко, дару дум'яку.
Взагалі природа сьогодні працює тільки на нас з вами, на наші чари, на нашу вроду і на наш розум. Йшли жінки, збирали трави, і дівчата робили отаку ляльку, яка мала назву травниця. Вона робилася з семи трав. Оцю ляльку ставили за ікону Божої Матері. Наші прабабки, вони були розумні. У неї просили здоров'я, особистого щастя, щоб чоловік любив, наліво не бігав. Ну всього, чого бажає собі розумна жінка. Зрозуміло, так? Нечиста сила, прийди та допоможи нам! Накликав не біди! Привидение, я, привидение, я совершаю на вас нападение. Так, музики готові у нас? Команди готові? Дивіться, що робить. Ой, земля під ним ховить. Зараз побачимо. Раз, два, три, пішли! Чорне, чорне! Швиденько зав'язуй, партнерсенько! Передаємо естафету, слідичий побіг! Швиденько передаємо естафету, так, слідичий, слідичий, так! Я живу, щоб навколо дивився, було красиво, Тереса Неша, так? Слідичий передає естафету! Одну стрічечку, так, швиденько в'яжемо, ой, красиве дерево робимо! В'яжемо швиденько! Ой, дівчата, нам руки потрібні, як у ноги, швиденько в'яжемо! Швиденько, давайте, бігом! Пішла! Аж ти! Серце моє грається на твоє, твоє чине доля, я одна і твоє. Серцю потім вибирати, серце моє грає.
Чоловік стоїть неодружений, піднімайтесь на сцену. Все свято мені Івана купала, я неодружений, а сьогодні ж купала. Так, да? Поїхали. Кохана єдина. Любима. Милая, желанная, кохана, самая дорогая, самая
лучшая. Роди мне. Стоять! Стоять! Куда роди ребенка? Ребенка! Стоять! Ребенка! Кто там? Остановился! Девица колечко веку обронила, игрушкой плакучей горько загрустила. Не достать колечко из воды студеной, суждена разлука для твоих.